Олесі 24. На лижі її поставив батько, коли дівчині було 3 роки. З того часу не уявляє зиму без такого відпочинку, тому віддає перевагу гірськолижним курортам. Каже, цьогоріч відпочивала з чоловіком в Італії. 4 дні відпочинку в горах коштували їм 1500 євро. Я дуже люблю зимою знаходитися в зимі. Коли є сніг, коли мороз, коли холодно. Конечно, с киевской зимой хочется немножко сбежать в какую-то более реальную, потому что у нас нет снега в основном. Поэтому я выбираю Европу, я выбираю лыжи. Марії всього 20, і вона вже відвідала з десяток держав. Взимку обирає лише теплі країни. Найбільше сподобала Шрі-Ланка. Дівчина із захопленням згадує поїздки джунглями та купу мавп навкруги. Двотижневий відпочинок на Шрі-Ланці обійшовся їй майже 1500 євро. Я просто дуже не люблю зиму, холод, це взагалі не моє, я дуже плохо переношу холод. І от це чувство кайфу, коли ти їдеш в аеропорт на таксі, по гололеду, приїжджаєш в аеропорт, заходиш в самоліт, приземляєшся в жару плюс 35. Это, ну просто нет, чувство круче, по-моєму, ніж вот это. Вот это очень классно. Ольга ж обожнює Європу. За останні 7 років відвідала майже всі європейські країни. Має мрію побувати в резиденції Санта-Клауса. За її підрахунками, європейський тиждень коштує від 200 євро, якщо не летіти літаком. Я безумно люблю рождественську Європу. Это неописуемо. Радость – это детство. Там висят большие медведи, игрушки на зданиях. Там все чисто, запах глинтвейна, колокола, ангелы. Ты заходишь туда – все. Какие-то проблемы, какие-то нюансы. Весь мир останавливается, ты как ребенок, тут фотографируешься, тут что-то ешь, что-то жуешь, все улыбаются, все счастливы. Ціни на зимовий відпочинок на гірськолижних курортах та морських узбережжях приблизно однакові. Тиждень такого відпочинку коштує одній людині від 800 євро, кажуть турагенти. У цю суму входять авіаперелід, трансфер, проживання та харчування. Автобусні тури Європою набагато дешевші. Ціна стартує від 70 євро. Наші українці їздять абсолютно везде. Мир большой, поэтому каждый выбирает и отдает предпочтение той стране, в которую он мечтает поехать. Конечно же, в приоритете это горнолыжные курорты и теплые страны. Хотя сейчас очень многие украинцы выбирают Европу, потому что это Рождество, это Новый год, это прекрасный праздник для того, чтобы провести там свои новогодние праздники. У туристичній агенції кажуть, можна знайти відпочинок на будь-який смак і гаманець. Зокрема, на Мальдівах протягом тижня можна відпочити як за 1000, так і за 30 000 євро. Олександра Філь, Костянтин Кесар, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».